дівчата, давайте з нами хрестоситися, га? Рано ще хрестосуватися. А чого це акула в снігу сидить? Давай, дівчата, він перегріє стіну, треба тільки холодитись. Чуть-чуть закипіли. А куди це ви, дівчата, йдете? А ми до Оксани, на дівішник. Її дома нема, йдемо з нами, може, щось погуляємо? Дома живемо. Брешеш ти. Оксана! Оксана! Що можу скрізь милувати з тобою? Чим би тебе я не балував, які дарунки тобі не носив? Правду казав чи обманював, тебе схилала надію мою. Акула, співався?